тепер оформити сплату добровільних внесків на пенсію можна онлайн. Як і для чого це робити? Біля зупинки Степана Бандери в Тернополі вирубали дерева та готують територію під забудову. Що там збудують? У Тернополі обговорили законопроєкт про інститут реєстрованих партнерств. Щоб вийти на пенсію у 2023 році, потрібно мати щонайменше 30 років страхового стажу. У 2028-му потрібно буде вже 35 років. Про це розповів заступник начальника управління інформаційних систем Василь Денис під час прес-конференції. Якщо стажу не вистачає, люди, які ще не є пенсіонерами, можуть купити стаж за поточний період у пенсійному фонді. Василь Денис каже, якщо купляти стаж при виході на пенсію у податковій службі, платити доведеться вдвічі більше. Участь можуть давати особи як застраховані, так і не застраховані, яким виповнилося 16 років. Також можна сплачувати страхові внески на користь інших осіб. Тобто, батьки можуть сплачувати за дітей, якщо дітям виповнилося 16 років, вони пішли вчитися, так як на сьогоднішній день навчання не зараховується до страхового стажу, батьки можуть з 16 років дітям платити, сплачувати внески, і страховий стаж буде зараховуватися. Розмір страхових внесків визначає особа особисто сама. Тобто, скільки вона хоче платити, стільки вона може платити. Немає обмежень якихось таких, щоб є обов'язкові платежі, нема такого. Ви можете платити 100 гривень, можете платити 10 тисяч гривень, можете платити значно більші суми для того, щоб вам зараховувався стаж. Минулого року депутати Верховної Ради прийняли закон, який спростив механізм сплати добровільних внесків у майбутню пенсію. Це можна зробити тепер онлайн на веб-порталі Пенсійного фонду. Для того, щоб укласти договір, необхідно зайти на веб-портал Пенсійного фонду за допомогою кваліфікованого електронного підпису або дія-підпису, а також можна за GoID. Є такий механізм ідентифікації особи, це за допомогою банківської системи. Тобто, і відповідно зробити, приєднатися до договору, добровільної участі і відповідно далі сплачувати кошти. Також за останніми законодавчими змінами можна допомогти пенсіонерам завдяки благодійним пожертвам на їхній рахунок. Це може бути внесок конкретній особі або знеособлений для всіх пенсіонерів України. Наведу на конкретному прикладі. Моя бабуся є пенсіонером, я хочу їй зробити пожертву і сплачую 1000 гривень. 70%, тобто 700 гривень, піде їй окремо на її особовий рахунок, а 30%, 300 гривень, буде спрямовано на фінансування пенсій іншим пенсіонерам. Знеособлені – це 1000 гривень я внесла пожертву, і всі ті 1000 гривень підуть на виплату пенсіонерів України. Це територія поряд із зупинкою Степана Бандери у Тернополі. Прошу подивитися тут за цим плотом загородження, вже знищена зелена зона. В даному моменту ведуться роботи вчора, сьогодні по дальшій вирубці дерев. Я поцікавилася працівників, які тут проводили роботи. Вони мені сказали слідуюче, що в них в планах вирубка великої зони. Неподалік зупинки були працівники. Доброго дня. А ми з суспільного телебачення хотіли вас запитати, що ви тут робите? Там старший є. А де він? Чоловік, на якого вказав робітник, назвався Василем. Розповів, що їх найняла фірма «Благоустрій Тернопіль». На запитання, що роблять на території зеленої зони, відповів. Сміття забирають, загороджують, щоб там було чистенько. Оксана Гопанюк-Голуб каже, територію готують під забудову, як і ту, що вже обгородили. Тут починається будівництво житлового комплексу, і це неприпустимо в такій зоні. Ми сьогодні зібралися тут для того, щоб привернути увагу органів влади, місцевого самоврядування, прокуратури, міліції, про те, щоб вони звернули увагу, що тут відбувається, і прийняти до цього відповідні міри. Прокоментувати ситуацію ми попросили місцевого архітектора Олега Фостяка. Він розповів, що зелені насадження на цій території раніше слугували захисною санітарною зоною. Зараз її планують забудувати. Будується багатоквартирний житловий будинок, 10 поверхів із збудованими приміщеннями громадського призначення. Будується земельна ділянка, відведена попри межу Зеленбуду. Колишнього Зеленбуду – це оранжерейне господарство. Зараз вирізали всю захисну зону. Розроблений план озеленення міста Тернополя. Розробляв його Дніпромісто. Там зазначено, що попри оці магістральні вулиці, а це є магістральна вулиця, причому, здається, міжміського значення проспект Бандери, мають бути озеленення попри саму вулицю. Щоб
Дізнатися, чому тут планують забудову, ми звернулися до міської ради. Керівниця прес-служби Мар'яна Звариш сказала, що коментувати повинна обласна прокуратура, адже саме вона є замовником будівництва. В обласній прокуратурі від коментарів відмовилися. Колишній голова депутатської земельної комісії Тернопільської міської ради Андрій Шкула каже, очолював цю комісію, коли прокуратура звернулася по землю під забудову. У 2013 році прокуратура Тернопільської області звернулася до Тернопільської міської ради з проханням надати їй 35 сотих землі в користування для будівництва багатоповерхового житлового будинку і вбудованих приміщень. І так сталося, що звернулися вони на ділянку, котра тоді по містобудівній документації була зеленою зоною спецпризначення. Мушу сказати, що в 2017 році, коли змінювався генеральний план міста, ділянка вже там не була зеленою зоною, тобто вона вже була визначена під будівництво багатоповерхового житлового будинку і вбудованих приміщень. Щоб визнати незаконним рішення міської ради від 15 лютого 2013 року про виділення земельної ділянки під забудову, звернувся із позовом до суду, каже Андрій Шкула. Як депутат я намагався тоді робити і депутатські звернення, і депутатські запити, щоб якось заблокувати той процес. Але в результаті хоча б трошки загальмувати ситуацію вийшло в судах. З 2017 року ми декілька років з адвокатом, з громадською спілкою Ради бізнесу Тернопілля судилися. На жаль, безуспішно. Тернополянин Андрій Довбуш розповідає, живе неподалік і щодня вигулював тут свого собаку. Був неприємно здивований, коли територія зеленими насадженнями була загороджена, нема ніяких ознак, що тут планується робити, і живі зелені дерева повирізалися. Турбує стан нашого міста, що зелені насадження, зелені дерева вирізаються, парки скорочуються. І не тільки в цьому місті, багато місць парків Тернополя, на жаль, забудовуються. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. У сесійній залі Тернопільської обласної ради відбувається форум за християнські цінності. Представники обласної влади, церков і християнських громадських організацій обговорюють законопроєкт номер 9103 про інститут реєстрованих партнерств. Першими свою позицію щодо законопроєкту висловлюють представники різних конфесій. Серед них священник Римо-католицької церкви Олександр Кушта. Ми завжди тримаємося інструкції, яка вийшла попередньо ще за часів кардинала Йосипа Ратцингера, який, власне, говорить про затвердження гомосексуальних зв'язків в державі. І щодо цього тодішній кардинал, пізніше вже папа Бенедикт XVI, закликає безпосередньо політиків, католиків, християн до того, щоб протистояти подібним узаконенням таких моделей. Свою позицію щодо зареєстрованого законопроєкту висловив і боєць ЗСУ Ігор Костюк. За рік часу в зоні бойових дій я не зустрічав жодного бійця ЛГБТ. Можливо, вони десь є. Можливо, їхні права навіть якось порушуються. Але якщо говорити мовою законодавства, це все вже є в наших законах, тобто допустимо, якщо є якийсь боєць, в якого є нетрадиційні стосунки з чоловіком, юридично він може зарегулювати, що доступ до рахунків, виплати, все це може робитися, тобто це не є проблемою. На форум приїхала депутатка Львівської обласної ради Ірина Сех. Вона голова депутатської групи за християнські цінності. Каже, 6 квітня в Львівській облраді прийняли звернення до Верховної ради, щоб не допустити прийняття законопроєкту номер 9103. Наступ йде на основні засади, на родину, на сім'ю. В тому вважаємо за необхідне створення таких депутатських груп зараз всюди. Співорганізатор форуму Юрій Зушій каже, такі обговорення проводять у різних містах України. Зокрема, нещодавно два форуми відбулися у Львові. Згодом такий проведуть у Хмельницькому. Цей закон прямо суперечить Конституції, яка говорить, що сім'я – це союз дружини і чоловіка. Так ось на підставі статті 94 регламенту Верховної Ради пан Стефанчук просто може його не винести на голосування і повернути його назад. Співорганізатором форуму виступила Тернопільська обласна рада. Ми засуджуємо дії Верховної ради, тих ініціаторів Совсун і інших, так, Железняка і від «Слуг народу», які такі, як Потураєва, так, які реєструють такі законопроекти і проштовхують їх, це хочучи зруйнувати традиції української сім'ї. Нагадаю, законопроєкт номер 9103 про інститут реєстрованих партнерств зареєстрували у Верховній Раді 3 березня цього року. Наразі його підтримали 2 з 18 комітетів. Ми поспілкувалися з авторкою тексту проєкту закону про інститут реєстрованих партнерств Марією Клюс. Вона розповіла, що цей законопроєкт зараз актуальний для військових, які належать до ЛГБТ-спільноти. Цей проєкт, він дуже потрібен саме зараз українцям і українкам, які належать до ЛГБТК-спільноти.
Бо законодавчо наразі немає жодного механізму, який би давав можливість і визнавав на юридичному рівні їх союзи. У законопроекті визначено права партнерів в разі смерті, зникнення безвісти іншого з реєстрованих партнерів, режим їхнього майна спільного, правила спадкування, як за законом, так і за заповітом, якісь засади певного соціального захисту тощо. Тобто там, по суті, врегульовано все те, що стосується взаємозв'язку держави і партнерів, і якогось взаємного, їхньої взаємної певної взаємодії. Прийняття цього проекту, воно взагалі не має визначатися якимись особистими поглядами окремих людей, бо це не зона цих особистих поглядів, не зона релігії, не зона віри. Це зона базових прав, юридичних прав конкретних людей. І держава, вона зобов'язана їх забезпечити. Саме зобов'язана і саме пропозитивний обов'язок створити такі механізми було дуже чітко зазначено для всіх держав-учасниць Європейської конвенції з прав людини, серед яких є Україна. І в січні цього року Велика Палата Європейського суду з прав людини, вона чітко зазначила, що є прямий обов'язок кожної держави-учасниці конвенції створити механізм офіційного визнання державою сімейних стосунків між одностатевими партнерами. Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Із захисником Віктором Клепчиком попрощалися сьогодні у Тернополі. Чоловікові було 45 років. Загинув 5 травня під час виконання бойового завдання на Донеччині. Загинув, коли ті фосфорні бомби якраз скидали. І через нас загинув. Дуже велика втрата для дітей, для родичів, для мами, для тата, для всіх. Як розповіла Дація Бельмадані, разом з Віктором вони прожили 12 років. Виховували дочку Дації, 13-річну Афіну. За словами жінки, до повномасштабного вторгнення російських військ Віктор працював будівельником. Чоловіка мобілізували 31 січня цього року. Він останні слова написав мені, бо не було зв'язку, написав: «Я люблю тебе, все». І сказав, що ми помремо в старості разом. Але останній раз, як він йшов на Бахмут, він сказав: «Я, напевно, не вернуся». Сталося. Поховали захисника на алеї Героїв Миколинецького кладовища. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Рита Бойко, родом із Херсонської області, працювала у Тавричанській опорній школі Каховського району. Коли почалася повномасштабна війна, каже, навчальний процес скоротили, а заклад працював дистанційно. Приміщення школи почали використовувати як укриття для місцевих. Коли почалась війна, я жила в приватному будинку, а люди, які жили в багатоповерхівках, вони перші почули ці вибухи і прокинулися від цього. Почались мені дзвінки від батьків, інтернет зник на той момент, і дзвонили по мобільному, і почали питати, чи відкрити у нас приміщення, чи можна сховатися. І таким чином ми від початку війни почали приймати людей у себе в підвальному приміщенні школи. Каже, виїхали у квітні минулого року разом із молодшим сином, коли залишатися на Херсонщині було уже неможливо. Оскільки моя родина є родина військовослужбовців, в мене чоловік військовий і син знаходився на строковій службі на початок війни, то і я керівник плюс школи, і мені було небезпечно залишатися на окупованій території, тому ми наприкінці квітня разом зі своїм сином евакуювалися. Мені прийшлось чоловіка спалити всю форму, яка в мене була, медалі заховати. І то дуже було важко кожну ніч чекати, що до тебе прийдуть. Жінка каже, коли з'явилася можливість працювати у міській раді Копичинців, вона повернулася в Україну. Зараз на посаді керівниці гуманітарного відділу. Рита розповідає, опікується такими ж, як і вона сама, вимушено переселеними через війну українцями. Як внутрішньо переміщена особа, я розумію, що тим дітям і тим жінкам, які знаходяться тут, необхідно допомогти інтегруватися і соціалізуватися в цьому суспільстві саме. Лілія Лобур, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.